Шановні прихильники філософської думки, сьогодні ми познайомимося з поглядами та уявленнями російського релігійного мислителя, православного священника, оголошеного в кінці життя єретиком Миколою Федоровичем Федоровим, дати життя якого припадають на 1829-1903 роки. Головний твір Миколи Федоровича Федорова – «Філософія загальної справи», який був опублікований у двох томах у 1906-1913 роках. Онтологічні погляди. Онтологічні погляди Федорова ґрунтуються на християнській ідеї воскресіння. Без батьків сини жити не можуть, а тому вони мусять жити тільки для воскресіння батьків. Федоров закликав до підкорення всіх земель та всіх світів поколінням, що воскреснуть. Федоров передбачав освоєння космосу. Він порівнював Землю з космічним кораблем. Питання про участь Землі привело його до переконання, що людська діяльність не повинна обмежуватись межами земної планети. Федоров висловлював думку, що Творець через нас відтворює світ, воскрешає все померле, саме через працю воскресіння люди виявляють свою любов до Бога. Ось чому людство має бути не пасажиром на планеті Земля, а рушійною силою її руху та розвитку. Головна думка Федорова полягає в тому, що через нас, через розумні істоти, природа досягає повноти самосвідомості та самоврядування, відтворює все зруйноване через її сліпоту і тим виконує волю Бога, стаючи подобою Творця. Апокаліпсис Федоров розглядав як попередження людству. Руйнацію світу можна і треба застерегти. У цьому полягає космічна відповідальність духу. Федоров мріє про перетворення сонячної системи в господарство. А людина повинна вийти в космос і користуватись ним для розселення та забезпечення відроджених. У майбутньому людство буде за Федоровим багато єдиним, або точніше, всеєдиною істотою. Разом з тим, особистість кожного буде зберігатися. Людство, створене за образом і подобою Бога, стане безсмертним, єдиним та багатоликим. У вченні про Трійцю Федоров вбачав шлях до сукупної дії людського духу, людського роду. Закон всесвітньої історії розглядав не в значенні знання,
о значенні пошуку шляху. Гносеологічні уявлення Федорова. Гносеологічні уявлення Федорова свідчать про його визнання єдності чуттєвої та розумової інформації, яка простежується в аналізі будь-яких явищ, скажімо, життя та смерті всього живого. Вирішального значення у процесі пізнання Федоров надавав книжковій мудрості. Лише тоді, за Федоровим, з першого місця перейде на останнє, коли все, що було лише в книзі, тобто в думці, стане живою справою людства. Федорова називали живою енциклопедією. Методологічні позиції Федорова. Методологічні позиції Миколи Федоровича ґрунтуються на використанні філософських, наукових та трансцендентних методів пізнання. Особливе місце серед останніх посідає метод спалах осяяння. Цей метод є непрогнозованим, непередбачуваним явищем, з яким пов'язане певне відкриття. Воно виникає спонтанно і являє собою органічне поєднання чуттєвості, свідомості та надчуттєвості і надсвідомості. Головне відкриття полягає в тому, що християнство, як істинна релігія, є воскресіння всього сущого. Проблема людини. Проблема людини знаходиться в центрі уваги Федорова. Людина, з одного боку, божественне творіння, а з іншого – природне явище. Причина недовговічності людини залежить від природи. Остання протистоїть людині як ворожа сила. А людина у своїй сліпоті не знаходить нічого кращого, як гвалтувати та знищувати природу, потрапляючи у ще більшу залежність від неї. Необхідне не підкорення природи, а її регуляція, занесення в природу волі та розуму. Природне зростання населення треба замінити воскресінням мертвих. Поява людини на землі не була випадковістю, але це нічого ще не говорить про те, що все в цьому світі здійснюється за божественним планом. Бог дав людині право господарювати на землі, тому від неї в значній мірі залежить майбутнє сонячної системи. Проблеми суспільства та суспільного розвитку. Ці проблеми хвилювали Федорова і як віруючу, і як мислячу людину. Він не вживав слів «соборність», «російська ідея». Разом з тим, він досить глибоко та всебічно обдумував ідею спільності людства в ім'я високих цілей знаходження ним вічного життя. Як патріот Федоров вважав, що російському народові суджено сказати своє слово, вагоме слово в історії. Особливого значення Федоров надавав ролі жінки в суспільному розвитку. Хоча він був не женатим,
проте мав високе уявлення про місію жінки як доньки людської. Більше того, Федоров виявив сутність культу жіноцтва як ідола суспільства, в якому має місце статевий підбір та статеве суперництво. Саме навколо жінки обертаються інтереси вічних женихів. На неї працює промисловість мануфактурних іграшок, а за сировину та ринки збуту для цих товарів точаться кровопролитні війни. Федоров детально обговорював положення про підкорення всіх земель та всіх світів воскреслим поколінням. По-перше, Федоров передбачав покорення космосу. Він порівнював Землю з космічним кораблем. Діяльність людей не повинна обмежуватись межами Землі. Ми мусимо виходити за її межі, не сидіти бездіяльними пасажирами, а вивчати можливості виходу людей в космос і здійснювати кроки для освоєння всього космічного простору на засадах суперморальності, тобто втілення в життя найбільш глибоких моральних цінностей активного християнства. Аксіологічні настанови Федорова. Аксіологічні настанови Миколи Федоровича свідчать про те, що він був самий відважний серед філософів-утопістів. Він мріяв не тільки про патрофікацію, тобто воскресіння мертвих поколінь засобами священного письма, а й засобами науки, розуму людини, що виконує божественні задуми. Федоров вибрав життєвий шлях сповнений повного аскетизму, невинності, в ім'я повного перетворення родотворчої енергії на воскресительні та творчі потужності. Федоров завжди жив один, віддаючи себе роботі, думки та слова, учням, відвідувачам бібліотеки, в якій він працював всім нужденним. Праксіологічні орієнтири. Праксіологічні орієнтири Федорова виявлялися в його плідній, теоретичній та практичній роботі. Так Федоров став ініціатором нових форм. Нових форм нових форм книжної справи. Він висунув ідею не тільки
міжбібліотечного, а в міжнародному книгообмінну, використання в читальних залах книг із приватних колекцій. Федоров до кінця своїх днів жив з надією, що Росія буде виконувати миротворчу місію в усьому світі. Висновки до Федорова. Ідея воскресіння була головною в поглядах на життя Федорова. Жити для воскресіння померлих, невинно убієнних. Якщо Будда проголошував, що життя є стражданням, Фостер Гембл розглядав життя як процвітання, то Микола Федоров обґрунтовував життя як воскресіння. Людина відповідальна за збереження космосу, користуватись ним для розселення та забезпечення відроджених. Федоров в галузі гносеології виступав проти догматизму, хоча в процесі пізнання вирішального значення надавав книжковій мудрості. У галузі методології Микола Федорович обґрунтовував відкритий ним метод «спалах осяяння», який органічно поєднував чуттєвість, свідомість та надчуттєвість і надсвідомість. Головне відкриття Федорова – це положення про те, що істинна релігія є воскресіння всього живого. Федоров Микола Федорович схилявся до деїзму. Бог створив природу, а задача людини – вносити в природу волю та розум. Саме від людини в значній мірі залежить майбутнє Сонячної системи. Федоров був прихильником культу жіноцтва в світі. Саме навколо жінки, за Федоровим, обертаються інтереси вічних женихів. Федоров виступав за патрофікацію, тобто воскресіння мертвих поколінь, засобами не тільки священного письма, а й засобами науки та культури. Федоров жив аскетом, віддаючи себе роботі. Федоров жив до кінця своїх днів з надією, що Росія буде виконувати миротворчу місію в усьому світі. Дякую за увагу. На все вам добре. До побачення.